Так, у нас іде заливка корпусів 145-х. Через пару хвилин покажемо результат. Для зборки. Попробуй сначала. Шприц в роботі. Ну ладно, так что, уже все до конца. Да ладно. Это один дебит, і подогрівочну камеру. У нас температура 40-45 градусів. Все. І ждемо 25-30 минут. Сейчас, подожди, снимай. Температура 43 градуса, 42. Выключаем.
Та так то вставай. Ні. Зачем я думав, не поїду. Все, корпус. Ну, це поубирати ідеально зловить.